Доброго дня. На часі новини у студії Івана Дзівінська. Вінницький окружний адмінсуд розглядає позовні заяви від більш як 20 учасників бойових дій та селян, які хочуть отримати землю у Мельниківській ОТГ. За словами очільника громади, відмовили людям, бо конкретно ці ділянки в оренді. Натомість запропонували іншу землю, від неї люди відмовилися. Чому? Ірина Вдовиченко з'ясовувала. Під стінами Мельниківської сільської ради зібрались учасники бойових дій та жителі громади. Усі вони хочуть отримати по 2 гектари землі. Віктор Дубовий до Немирівського району приїхав із сусіднього, Вінницького. Каже, з 2014-го двічі був в АТО, тепер хоче отримати землю. Юристи, до яких звернувся, знайшли таку у Мельниківській ОТГ. Цим хлопцям положено, селянам положено, то дайте, будь ласка, їм, хай вони розпоряджаються. Земля цієї громади, на яку претендують бійці, з 2018 року з державної перейшла у власність ОТГ. Усі ці люди хочуть ділянки, які зараз винаймає фермер Дмитро Канюка. З оренди у рік громада отримує 116 тисяч гривень, розповідає завідувачка земельним відділом Ніна Галайда. Інші більше ні на які не звертались. Ні по Червоному, ні по Мельниківцях, ні по Метенцях. Нас багато хто орендує, але до нас вони весь час звертаються іменно тільки на Канюкину землю. Мельниківська ОТГ відмовила в видачі таких ділянок. У зв'язку з тим, що земля перебуває в оренді, право сільської ради розірвати договір немає права, згідно закону про оренду. Учасники бойових дій пішли до суду, розповідає координатор їхніх адвокатів Вадим Руденко. Визнати протиправною бездіяльність Мельниковецької сільської ради, повторно зобов'язати розглянути клопотання даних людей з урахуванням позиції суду. 8 атовцям, які прийшли на збори, сільський голова пропонує написати заяву на іншу ділянку в Ометинцях, селі, що входить до об'єднаної громади. Це землі-пасовище, він її розорав і сіє, і отримує прибуток. Сільській раді платить за оренду 330 гривень в місяць. Ми пропонуємо зараз цю ділянку віддати їм, хай вони пишуть, ми дамо викупівання, нема питань. Від голови ОТГ атовці вийшли, не написавши заяв на отримання інших ділянок. Нам не цікаво, чия це земля, чи це Канюки, чи Ташкевича, ну це немає різниці. Але він не хоче дати відповідь, чому він цю Канюкину землю не хоче нам віддати. На даний час зараз в нашій Україні земля – це золото. Та якось так. Паралельно Вінницький окружний адмінсуд розглядає решту позовів. Адвокат позивачів – Володимир Гонтар. Мій довіритель Сичук Володимир Віталійович звернувся до суду в зв'язку з тим, що він звернувся до Мельниківської сільської ради з проханням виділення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. На судові засідання учасники бойових дій не приходять. За словами сільського голови, не приносили вони й заяв, аби отримати землю. Це робив адвокат Володимир Гонтар. Чи можна так, Суспільне запитало у юристки Жанни Ковальчук. Для того, щоб отримати цю земельну ділянку у власність учаснику бойових дій, йому необхідно отримати згоду цього орендаря, для того, щоб сільська рада могла розірвати договір і передати у власність учаснику бойових дій. Зараз зробили хитріше. Насправді фермери свого представника відправляють до учасників бойових дій, які знаходяться на території села або шукають з інших районів, збирають їх колектив. Вони направляють колективне звернення до сільської ради про те, що хочуть конкретно на території такої-то сільської ради отримати земельну ділянку під ведення особистого селянського господарства. Але вже перед тим існує домовленість між цими учасниками бойових дій і фактично фермерами або їхнім представником про те, що вони використовувати ці земельні ділянки не будуть. Вони оформляють договори довгострокові на 49 років. Ці договори називаються договори емфітевзису. Потім, в випадку, якщо відкриється ринок землі, то ці договори можна буде переукласти на договір купівлі-продажу. Усі учасники бойових дій, які претендують на землю у сусідньому районі, є членами громадської організації АТОВ. Ось що нам розповіла її представниця Алла Павлухіна. Ми хочемо в оренду здати цю землю. Понятно, що я її не зможу обробляти в Немірові, якщо я живу на Вінниці. Залишиться земля у власності ОТГ чи перейде учасникам бойових дій, стане відомо згодом. Поки ж із 22 заяв окружний адміністративний суд розглянув 19, а голова ОТГ має місяць, аби оскаржувати рішення. Ірина Вдовиченко, Володимир Черніков, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Ми намагались знайти контакт орендаря Дмитра Канюки, аби запитати, чи має значення для нього, у кого винаймати землю – в громади чи в окремих людей. На сервісі відкритих даних «Юконтрол» такої особи не знайшли, чи підприємства, яке було б на нього зареєстроване. У очільника Мельниківської громади контактів Канюки також немає. Пояснив це тим, що ніколи його не бачив. Мовляв, договір на оренду був укладений ще, коли земля була в державній власності. А гроші від оренди заходять на рахунок громади. Ми залишаємо можливість за Дмитром Канюкою висловити свою думку в етері Суспільного. 7 мільйонів 700 тисяч гривень на продовження погашення боргу водоканалу перед Енерою та Обленерго на сьогоднішній сесії Вінницької міськради виділили депутати. За таке рішення проголосували 37 депутатів і 41 присутніх. Стільки ж коштів з бюджету Вінницької міської ОТГ виділили і на попередній сесії. Про це Суспільному розповіла Наталя Луценко, директор міського департаменту фінансів. Виділяється 5,2 мільйона Вінниця міст теплоенерго для погашення своїх зобов'язань за договором переуступки боргу, а також 2,5 мільйони фінансової підтримки для самого комунального підприємства Вінниця облводоканал для проведення розрахунків за електроенергію. Перша сума 5,2 також буде направлена на погашення заборгованості за електроенергію перед Вінниця обленерго. Також на сесії депутати одноголосно ухвалили рішення не купувати для міста льодовий клуб, що у Центральному парку. За словами директора міського департаменту комунального майна Ігоря Шутака, сума у 34 мільйони гривень не відповідає реальній вартості такого об'єкта. Додає, у мерії шукатимуть новий майданчик для тренування хокеїстів. Об'єкт побудований, введений в експлуатацію у 2008 році. За тою інформацією, яку нам офіційно надано, частина обладнання і майна, яке безпосередньо забезпечує функціонування льодової ковзанки, воно вже має відповідно певну зношеність – від 20 до 40%. Нам сьогодні в ультимативній формі направили лист, буквально от в листопаді місяці, чого він по окремій процедурі був внесений на розгляд міської ради. Винесіть дане питання на розгляд сесії і дайте нам можливість реалізувати наше право розпоряджатися нашим майном. От міська рада сьогодні прийняла відповідне власне рішення. Те, що майно льодового клубу коштує 34 мільйони гривень, визначила торгово-промислова палата як незалежний експерт. Нині тут тренуються, зокрема, вихованці хокейного клубу «Патріот». За словами їхнього тренера, альтернативи такому майданчику в місті немає. Як розповіла раніше представниця Вінницького КТК, вони вже знайшли покупців, переїздити в інше місто будуть на початку весни наступного року. Перший мобільний центр надання адмінпослуг з'явився у Могилеві-Подільському. Розрахований він на 52 населених пункти, де проживає понад 60 тисяч жителів. Автомобіль придбали за підтримки програми «Юліт з Європою», частину обладнання придбали коштом місцевого бюджету. Мобільний ЦНАП виїздитиме у села за графіком, з сільрадами уклали угоди обслуговування. Автомобіль розрахований на 2 робочі місця та одночасне перебування у ньому до 3 відвідувачів. На цю годину це вся інформація. Більше чекайте у наступному випуску новин о 17. Для вас його проведе Ірина Хоходра. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Бажаю лише гарних новин та вдалого дня.